Насправді ворог продовжує свої провокації, продовжує пробувати просуватися, шукати слабкі місця. На щастя, для сил оборони ворога не настільки міцні спроби. Це більше схоже на якусь розвідку боєм, хоча ворог, на жаль, активно застосовує артилерію, особливо в певний час доби, дальнобійну великокаліберну артилерію, якою посипає рясно мирні території, села, посадки, ну, скажімо так, і активно застосовує, на щастя, не прицільно, але посилилися і посилюються обстріли. Це свідчить про те, що у ворога немає браку в боєприпасах, хоча, ну, знову ж таки, в порівнянні з тим, як був перший рік війни, у ворога значно менше боєприпасів в порівнянні, але, знову ж таки, у ворога лишається перевага і в кількості озброєння, в кількості бронетехніки, в кількості живої сили, кількості тих самих боєприпасів від автомату, закінчуючи найбільшими калібрами артилерії, і в кількості оцих гармат. Тому в цих умовах силам оборони доводиться, відбиваючи атаки, знаходити всі можливості координації, тактики, хитрості військової для того, щоб знищити ворога. І найголовніше, що кожна відбита атака – це прояв того, що перевага за силами оборони. Тому що це бій, який нав'язує ворог, який він планує, який він розраховує якісь зусилля. Вони ж просто так, як на перший погляд, здається, не будуть відправляти навіть своїх там рабів, своїх оцих от живе м'ясо на утилізацію. Хоча, в принципі, воно так і напрошується, що воно так і відбувається. Але будь-яка спроба штурму ворога на будь-якій ділянці, східній, бахмутській, це там 20-30 кілометрів північніше, південніше, ну, не можу називати, де саме 4-та бригада Національної гвардії виконує задачі. Але, знову ж таки, наші бійці стоять сміливо, і кожній провокації ворога, коли ворог пробує просунутися, перемагають. Це бій, який нав'язує ворог, і до якого готується, до якого застосовує і бронетехніку, і артилерію, і доволі часто вони застосовують авіацію. Але незважаючи на це, ворог, зусилля ворога не мають успіху, навпаки, у них успіх тільки в утилізації своїх робіт. Пане Володимире, окремо хотіли запитати про фортифікації, адже, ну, переважно минулого року, коли говорили про якісь оборонні укріплення, то йшлося передусім про південь нашої держави. А ось як з фортифікацією у ворога саме на вашому відтинку фронту? Чи проводять вони якісь роботи? Наскільки потужно, можливо, вони копають? І чи готуються вони якраз таки до оборони, попри те, що повсякчас намагаються якраз атакувати? Ми маємо чітко говорити щодо фортифікації, вчить оцей радянський устав, за яким вони живуть іще починаючи з часів там Другої світової війни або закінчення Другої світової війни, коли вони там готуючись до там наступної війни, оцей от імперський режим, який готувався захопити весь світ після Другої світової, вони крім того, що виготовляли просто в шалених мільйонних кількостях і автомати, і боєприпаси, і танки, і все інше, вони її писали всі ці устави, щоб там, не знаю, кожен рух цього срочника, цього солдата, цього безвольного раба, якого вони там в духі там будуть виховувати, і ці устави вчать копати, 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 постійно копати для того, щоб солдат не думав, не лізли якісь дурні думки в голову. Цього раба треба заставити копати. І, на жаль, для сил оборони вони активно окопуються як на нулі, так і в тилах. І це є певна проблема. Більше того, вони не риють і нори, і траншеї, і коли риють, накриваються, ну, накривають якимось накриттями себе, щоб не було видно, як вони, що вони не риють. В тих траншеях вони риють і нори для того, щоб в них ховатися. І це, скажімо так, приносить певну складність, але, знову ж таки, наша задача, зокрема, як артилерії, вчасно виявляти скупчення противника, наносити, відпрацьовувати прицільно. Головна мета – це прицільно, з максимальною економією і раціональним використанням боєприпасів, і пробувати ворога викурювати, не давати їм просуватися, копатися, укріплюватися, чим, в принципі, і регулярно займаємося. Хоча, знову ж таки, хотів би сказати, коли ми знищуємо копачів оцих, от, які на нулі, або десь якихось там кілометр, два, три, п'ять, десять,
вони тут же там в наступну ніч або в наступну погану погоду проводять якусь ротацію, проводять ще нових. В цьому є, скажімо так, але знову ж таки, наша задача їх знищувати, поки вони не закінчаться, і сподіваємося, що вони рано чи пізно закінчаться, тому що, знову ж таки, який б не був великий Оркостан, це імперія на глиняних ногах, яка рано чи пізно впаде, і краще, щоб рано. Да, безперечно. На продовження цієї теми напередодні прикордонники українські показали відео, як влучно доставляють окупантам під Бахмут вибухові скиди. І от цю ефективність роботи ВПЛА прикордонників підтверджують самі загарбники, є відповідні радіоперехоплення. Від таких скидів з цих перехоплень відомо, що за останні кілька днів у рашистів щонайменше 6 важко поранених. Чи відомі вам подробиці цієї операції? Я можу сказати, що підрозділи нашої бригади, зокрема підрозділи пілотів артрозвідки, ударних БПЛА, активно застосовують скиди, в тому числі великі скиди. І це не просто там якась маленька граната, це доволі такі небезпечні вибухові. Хотів би відзначити і пишатися побратимами, які щодня виконують цю небезпечну роботу, в цих окопах знаходять, в цих норах, більше того, не тільки в окопах, а в норах, знаходять орків і роблять доволі такі важкі скиди. Тобто бійці нашої, пілоти нашої бригади в цьому напрямку теж працюють. І повторююсь, те, що ми бачимо по звітам, так само бачимо по інформації, не хочу розкривати з якої, але ворог щодня несе втрати і від скидів, і від ударних дронів, і від FPV-дронів, від будь-якого асортименту озброєння. Кожне озброєння має вдосконалюватися, і на цій війні в умовах, коли у нас менше ресурсів, менше боєприпасів, менше в тому числі людей, ми маємо берегти кожного українського солдата і перемагати в технологіях. І скиди – це в тому числі один із напрямків, де треба вдосконалюватися для того, щоб ще більше знищувати ворога. Це не є заміна іншим напрямкам, в будь-які там застосування дронів, БПЛА, скидів. Вони мають своє призначення і важливо, щоб люди підтримували. До речі, хотів би наголосити, що зараз триває загальнобригадний збір на засоби боротьби з ворожими скидами, з ворожими FPV-дронами. Збираємо на засоби радіоперешкод РЕП, тому хотів би попросити телеглядачів так само підтримувати, адже це наша задача – берегти кожного українського солдата. Безумовно, і наголосимо теж вкотре, що за можливості підтримувати. Пане Володимире, хотів би згадати про використання саме касетних боєприпасів. Влітку, це був липень, ще 2023 року, тоді це були перші підтвердження, що Збройні Сили України почали використовувати касетні боєприпаси на Бахмутському напрямкові. За ось цей проміжок часу, відколи вони з'явилися, відколи почали ними користуватися, як можна оцінити їхню ефективність і нині спроможність використовувати такого ж типу БК? Ну і так само окремо хотів би запитати, чи є можливість і чи ви, ваші побратими, користувалися високоточними екскалібурами? Наскільки зараз, знову ж таки, ми можемо розраховувати на удари саме такими боєкомплектами? В будь-якому випадку я буду озвучувати те, що можна озвучувати, те, що не нашкодить. Але звісно, касетні боєприпаси показали свою ефективність по своєму основному призначенню, тобто це накриття площин по відкритій силі противника, легкоброньовані або живій силі противника. Ті спроби штурму, які ворог спробував тільки на одному нашому напрямку, показали, ну, ж таки, ефективність цих боєприпасів, адже один влучний прильот цього боєприпаса, він накриває собою доволі велику групу або легкої бронетехніки, або піхоти ворога, і приводить до значних втрат ворога. Так само по укріпленням ворога великі шанси, що ці маленькі касети, це там, ну, фактично маленькі гранати, нікому не раджу там дивитися, розбирати або перевіряти, що там всередині. Але ці маленькі частини, вони так само залітають в окопи, і так само є шанс, збільшується площа і збільшується вірогідність потрапляння цього боєприпаса прямо в нору до окупанта. І знову ж таки, це призводить до певної там збільшення ефективності, влучності і дії
дій, яку знищує ворог від таких боєприпасів. Але це не є там заміною, касетні боєприпаси не є заміною всіх інших типів боєприпасів, які можуть бути, зокрема, звичайних фугасних, звичайних осколкових, звичайних далекобійних будь-яких боєприпасів. Тобто кожен боєприпас займає свою нішу і він використовується з максимальним коефіцієнтом. Щодо ескалібурів, вони так само в певних ділянках показали свою ефективність, але знову ж таки хотів би сказати, що це є боєприпас високотехнологічний, який базується на застосуванні певних сприятливих умовах, і ворог так чи інакше пробує навчатися протидіяти цим боєприпасам, розуміючи, на яких принципах влаштовані технології. На жаль, агентура, розвідка і технічна розвідка ворога теж не сидить на місці, і важливо, повторюю, і тут уже заклик і з подякою до наших західних партнерів, щоб вони теж досконалювали свої технології і теж надавали їх, і теж надавали новітні. Тому що кожен прорив в технологіях, кожна новітня технологія, яку ворог не знає, якою ворог не ознайомлений, ця технологія береже життя сотень і сотень українських героїв. Тому треба воювати технології, не треба воювати так, як ворог, тобто великою радянською армією робить. Да, ну ми схожі на те, що до того йдемо повільно, але все ж таки рухаємося. Володимире, ну відомо зараз, що Авдіївка найгарячіше зараз такий відтинок українського фронту. Там найтакі запекліші бої відбуваються. Ворог так сконцентрував усі свої зусилля. Деякі військові оглядачі говорять про те, що ну можливо трішечки, але легше стало через це на інших відтинках українського фронту. Чи відчуваєте це ви безпосередньо? І що думаєте стосовно Авдіївського напрямку? Адже є припущення, що ворог там той самий сценарій використовує, який свого часу використовував, коли брав Бахмут. Я хотів би сказати перше, що дійсно ворог не може собі дозволити широкомасштабні, широкофронтові операції. Вони можуть зосередитися тільки на там декількох або одній ділянці фронту в декілька кілометрів. Ну, давайте говорити, і Бахмут, і Авдіївка, і інші населені пункти, вони, ну, які знаходяться на лінії розмежування, вони до війни мали населення ледве до 100 тисяч, якщо не менше. Авдіївка, по-моєму, навіть менше. І дійсно, там дуже гаряче. Зараз і наші побратими сил оборони, Збройних сил України роблять дива, стримуючи всю міць зараз армії окупанта. Але знову ж таки, ті спроби штурму і на Бахмутському, і на східному напрямку, і на ділянках, де виконує задачі наша бригада Рубіж, свідчить про те, що ворог пробує знайти якусь слабку місцину і туди концентрувати якісь або відволікаючі, або якісь удари, спробуючи прорвати. Але знову ж таки, він несе невдачі, як і під Авдіївкою, зусиллями, титанічними зусиллями наших хлопців Збройних сил України, наших побратимів, так і титанічними зусиллями і пильністю на всіх інших напрямках, на багатьох так само гарячих напрямках, відбуваючи всі оці от провокації ворога і не даючи навіть натяку ворогу на можливість того, що десь його спроби будуть успішними.